Всім привіт! Привіт! Знаходимося в річці Південний Буг. Сьогодні половимо карасика і закинемо одну снасть на сома. Так ось розложили палатку. У нас щось хмариться на дощик. І на стороною біде. Да. Дивіться, яка жаба стоїть. Вона прямо аж проситься. На сома. Дивіться, як моя ладоня. Капець. На карасика ми зварили чесночних зернових. Прям топ на карася. І чесночна мастирка. Рецепт на них залишу в описі, кому цікаво. Є відео, як зробити. Так, закормимо місця. Перше ось тут, біля кувшинки. Тут глибина зразу за 2 метри біля берега. Це таке. Хтось донку ставив. Дивіться, яка цікава конструкція. Тут пластина стальна, сигналізатор. І гачочок такий. Тут така залізна стійка. До речі, у мене є одна закидушка з собою. Якраз її і поставимо сюди. Власть в мене доволі проста, з закидушкою, попапчик, пружина, приблизно пів метра, ну, може 60 см нитка. Ось таку петлю зробив, щоб пальця можна надіти було закинути. І закидую. Не повністю закинулась, трава помішала, а пойде. 3 метри не докину. Знаю, метрів 15 закидую від берега. Може 20. А потім виходить ось так. Раз. Прикольна система. Мені сподобалось. Треба буде свій варіант зробити. Я зробив би все компактніше. Все на закидушці, щоб було. Що то треба буде придумати. На сома в мене вудлище брейновське 360 тестом до 180 грамів. Снасть на сома в мене скользящим грузилом 113 грамів. В принципі, тут за допомогою стопорків можна його застопорити. Щоб воно було не скользяще, а глухе. Подводним поплавком і одиночним гачком. Снасть в мене вже йде комбінована, для того, щоб вона служила більш довше. Складається з двох частин. Перша в нас йде жорстка, для того, щоб не плуталась при закиді. А тут методом петля в петлю йде м'який повідочний матеріал. Спеціальний на сома, нитка. Там з розривною нагрузкою 80 кг, в якої не страшні зуби сома. Тобто, коли вже ця резинка перетреться з часом, там через рік, через два, то навіть сама нитка буде держати досить добре. Тут головне, щоб гачки були гострі завжди. Гачки я використовую фірми Hamakatsu, Японія, що вони досить довго не тупляться. Так, наживка у нас буде медведка, капустянка. Ось така. Пару штук є. Зараз поки з капустянкою не дуже. Дивіться, які гачки гострі. Дивіться, беру. Самі чіпляються, бачите? Як це правильніше показати. Так, жало ховаю, щоб не було видно. До речі, я не хочу, щоб снасть була з підводним поплавком, тобто висині. Я хочу, щоб лежала на дні. Тому стопорки здвигаю, ох, крепко, по одному, до поплавка.
Тобто у нас, коли грузило ось так буде лежати на дні, снасть не буде вспливати з поплавком. А якщо хочемо, щоб спливало, то стопорки здвигаємо до середини, наприклад, або взагалі до кінця снасті. І воно вспливає з поплавком. Я поки хочу саме, щоб була на дні. Таким чином вийшла універсальна снасть. Хоч з поплавком, хоч без. Отака доробка моєї снасті. Бо раніше я робив тут вузлик, який стопорив. Думаю, замінив ось на такі два мощні стопорки. І вийшло те, що треба. Так, байтранер. Поплавок лежить. Поплавок лежить? Поплавок лежить. Зай, тебе там така плітка класна клює, а ти... А я десь лазю. Будь ласочка, давай лови на пліточки. На що, теж на мастирку? Ага. А ти що, в Юлі прям Ельдорадо. Подивіться. Я ж тільки закинула. Чесночні зернові, я ж кажу, самі найкращі. За скільки років вони ні разу не підводять. Ого, це що таке було? Я дивлюся, дивіться, це закинув закидушку. І щось, кажись, тут сидить. Дивіться. Є. Дивіться, точно є. Класна штука, дивіться, а? Придумав хтось. Треба собі таку понаробити. Тільки трохи я перероблю, я тут пружинку зроблю. Розкладна і компактна була, щоб разом з закидушкою можна було. Хоча треба буде зробити. Так, перевіримо, що у нас там є. Щось є. Повело. О, диви, щось дергає. Та ти що? Подиви, що клюнуло. Оба! Подивіться, який карась клюнув. Оце лапасон реально. Клас. Шикарний карасик. От та закидушка, а? Цікаво, а що це він її робив? Пружинна якась сталюка. І бачите, вона так відгинається назад. Тобто не рівно стоїть, а іменно назад відгинається. Ну я собі не буду забирати, бо це не моє, так що залишу там, де вона й була. А от карасика заберу.
О, Юлька знову щось тяне. Ого, двійки карасик. Клас. Ладошка. Угу. Як же довго я з ним гралася? Опять на мастерку. На мастер? На мастерку? Угу. Карасики. Так, а ми спробуємо ту штуку макнути черв'яка. Що зовсім на черв'яка? На черв'яка не хоче клювати. Юлі на мастерку клює, а на черв'яка не хоче. Як так? Хоче воно м'яка. Є карась. Є карась, так зумовно, ківочок. Да. Так. Не хочу глибину збивати, так що відійду. Ну так, так беруся забирати. Ну чи не збивати її? Бо я ось пальці збила, так вже не змастрюю. Ну, гарний карасик. Ти бачиш? Зараз побачимо, чи це совпадіння, чи ні. Ну, Юля, а ось скільки пробувала, то на черв'яка не разу, да? Карась не клюнула. Був раз. Був раз? Раз чи два, не клюнула. Ну, зараз побачимо. Це мені на мастерку, то, щоб сподобалось, то що чаще. Так, зараз закормити вже треба. Вже пройшло декілька годин. Треба підкормити трохи. Не жадничати. Юлі щось клюнуло на попапчик. Кажеш, впирається? Угу. Угу. О, двійки кара. Дивіться, які карасі клюють на попап. Клас! А я прям чувствую, знаєш, воно якого-то упирається, дай Боже. Ні. Кормачки ці пружини, ну і таких лучше карасиків ловити. Хоч рідко, але все-таки, дивіться, на попапчик. 8 мм. Класний. Ну, дивіться, такий. Зараз я покажу, які саме я ловив. Які попапчики ловлю. Мене в попередньому відео запитували, який смак. Ось такий. Попапчик ось такий йде, 8 мм, від Баунті. Криль. Кранбері. Щоб правильно прочитав. А ось такий гачок ідеально його огрожає. Попапчик ставить на жало. 8 номера. Гамакацу А1, фідер. Це ідеально підібрав баланс. Ой, мама дорогая. А він стояв, вже ж не шевелився. Так. Він перед цим був. Я ж тобі казав, що карасики сьогодні взагалі не риба, не м'ясо.
витягуєш, буває, що він сидить або не тріпається. Подивіться, який карась. На поплавку сидів, навіть не шевелився. От як так? Якийсь він сьогодні реально. Перед цим воно пару покльовок, ну я думала, може, а ну гляну, може вже... Це він, бачиш, не на погоду, щось якийсь геть сьогодні неактивний. Але красивий. Але клює, що саме цікаве. На мастирку, так? Да? Не працює, до речі, черв'як, ото видно, я тому карасю, да, під носа попав просто, та й все. Не, взагалі, черв'як мовчить повністю. До речі, а ти на опариш пробувала? Ні. Не пробувала? Наже ж опариша пачка. Там зараз я на кивочок попробую, пошукаю. Я б коропа би половив. Вже карасика трохи крупного наловився, хочеться вже коробчука половити. Літаючі карасі. Літаючі карасі. Невеличкі, так? Да? Так. Так, щось непонятне. Так, да-да-да-да, дивіться, дергає. Трішки дергає, видно. Опять клювака була, на думку. Ба, є щось невеличке. Але єлі-єлі заметно було. Той карасик добре дергав тоді. Вон, дивіться, повев, все, в ліву сторону повев. Знає, куди вести. Завів. Дивіться, який класний. Куди? Клас. Та ти що? От тобі закидушки. Як колись в дитинстві. Та ти що? Подиви, у Юлі пішло раз за разом. Та який класний. Ну що? На мастирку. Мастирка? От там мастирка. Я нічого не ловлю, не знаю, що брати, тільки мастирка. Черв'як опариш, знову нічого, а мастирка це працює. Що, заглотив? Так, да. Ні, не, нормально. Ой, Паша, починю! Так. На попапчик, покльовочка. Там мастирка? Мастирка, да. Іля у пружину мастирку, кажу, поставила. Ні, ну упирається, я тобі скажу, добре. Іля, навірно, по цаку треба. Бо боюсь губу порвати карасю. Так, да, показалось. Але ж теж, дивіться, гарний карась. На мастирочку. Я казав, карась не клює. Де? Ого! Ще й непоганий. Напослідок. Ну, теж на мастирку. Ух, диви який. Угу. Ні, ну, сьогодні заключаючий. Да, завершаючий карась на сьогодні.
Реально, ми сьогодні так відірвалися по крупному карасю, це капець. Клас. Шикарно. Ну що, Ільда, давай, доставай улов, подивимося наш. Сом мовчить. Нічого, ми ще... Ми ще за ним приїдемо. Так, ще за ним приїдемо. Сьогодні не сумовий день. Ого, хороший уловчик, куди? А ну давай, висипай, подивимось. Реально, дивіться, класний карась, да? Дивіться, який крупний. Прям капець крупняк. От вам чесночний зерновий. Оце б залишу в опису. І мастирочки, як зробити, і зернових. Безвідказна прикормка. Надіюсь, вам також рибалка сподобалась. Дякую за перегляд. Всім пока. Пока. Ну, попавчик, поклевочка.